вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс, сурдопереклад Надія Коцовська. І далі коротко про головні події дня. Тридцять один апарат штучної вентиляції легень передала благодійна організація Данії «Бавар Юкрейн» для лікарень Тернопільщини. Ще в 13 жителів Почаєва виявили коронавірус за добу. Там 38 хворих на COVID-19. В Україні продовжили карантин до 11 травня. Служба автомобільних доріг області розпочала ремонтувати дорогу біля селища Вишнівець Барацького району. Один апарат штучної вентиляції легень привезли в Збараж для лікарень області. Про це розповів представник данської благодійної організації «Бавар Юкрейн» в Тернополі Іван Гонтар. За його словами, медобладнання збирала ця організація. Окрім апаратів штучної вентиляції легень, привезли також аналізатори крові, обладнання для хірургічних операцій, рентген-обладнання, лікарняні ліжка, шприци, дезінфікуючі речовини та інші медзасоби на приблизно 120 тисяч євро. Більше розповість Діана Ярошенко. Це апарати штучної вентиляції легень, які передали на Тернопільщину данська благодійна організація «Бавар Юкрейн» та благодійний фонд світлореформації. Апарати сьогодні о 16-й годині доставили на базу спецмедобладнання у Збаражі. Представник цієї організації Іван Гонтар каже, обладнання збирали в 6 данських лікарнях. У нас приїхало 31 ШВЛ, у нас приїхало рентген-апарат, хірургічні столи, близько 3 тонн розхідного медичного матеріалу, 20 функціональних ліжок. У нас приїхали обігрівачі для тіла під час операції. Начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук каже, рентген-апарат відправлять в Підволочиську районну лікарню. До сьогодні там цього апарату не було. Інше отримане медобладнання протестують та розподілять між лікарнями області. По розподілу для нас зараз важливо сформувати наш фтизіопульмологічний центр, де ми мали би зробити мінімум там 10 таких місць, які ми надавали допомогу важким хворим. Зараз їх тестуємо, те обладнання, так ми буквально вже від сьогодні ми починаємо над ним працювати, і вже зараз проводиться там кисень. На питання про те, як долучились представники облдержадміністрації до доставки цього обладнання, голова адміністрації Володимир Труш відповів так. Ми організували транспорт, доставку сюди, і велися переговори з міжнародною цією організацією щодо благодійного фонду, відповідно, з яким нам допоміг, і світлореформація, відповідно, зайнялися цим питанням, тобто доставкою сюди і організацією цього перевезення. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Разом з доставленими сьогодні в області є 169 апаратів ШВЛ, розповів Володимир Богайчук. В організації «Бавар Юкрейн» є 350 працівників та 5 відділень у Данії. Її заснували в 2014 році, щоб надавати медичну та гуманітарну допомогу у зв'язку з війною на сході України. З 2014 року організація доставила в Україну 30 вантажівок та 2 літаки медичної та гуманітарної допомоги. Про це розповів представник цієї організації в Тернополі Іван Гонтар. Також він розповів, що Світло реформації – це благодійний фонд, заснований членами церкви євангельських християн. Гуманітарною допомогою фонд займається з 2008 року. У 37 жителів Тернопільщини підтвердили коронавірус за добу. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, на сьогодні в області зафіксовано 472 випадки COVID-19. Із хворих – 441 дорослі, 31 діти. У Бучацькому районі кількість хворих складає 57, в тому числі за добу вона збільшилася на 13. В Шумському районі 50, за добу збільшилася на 1 випадок. В Тернополі 34, за добу збільшилася на 3 випадки. Чортківський район 24, за добу плюс 2. Теребовлянський та Тернопільський райони за добу збільшилося по одному випадку і складає загальна кількість по 5 випадків в районах. Вікова структура суттєвих змін не зазнає. Левова частка 70% – це хворі особи активного віку від 30 до 65 років. Серед захворівших – 132 медичних працівники. Кількість хворих медиків збільшилася в Шумському районі. На одного чоловіка складає 22.
В Бучацькому на одного складає 19, в Кременецькому районі на двох складає 16. Почаєві. За словами Володимира Паничева, двоє з них – медичні працівники. Загалом у Почаєві 38 підтверджених випадків COVID-19. З них 21 людину лікують в Почаєвській районній лікарні. Про це повідомив головний лікар цього медзакладу Богдан Кучер. За його словами, в пацієнтів стан середньої важкості. Ще у 10 жителів Почаєва підозрюють коронавірус. Вони чекають на результати аналізів лабораторного центру. Одна жителька Почаєва перебуває у Тернопільській лікарні швидкої допомоги. Сьогодні її підключили до апарату штучної вентиляції легень. Про це повідомив директор цієї лікарні Ярослав Чайківський. До Тернополя з Почаєва її перевели 20 квітня. Стан пацієнтки важкий. Зараз пацієнтка переведена на апарат штучної вентиляції. Отримує повністю усю необхідну терапію. Поки що на апараті вдається гемодинамічні показники утримувати в межах наближених до норми. Терапія таким хворим проводиться згідно протоколів, затверджених Міністерством охорони здоров'я. Тобто все необхідне відповідно до протоколу пацієнтка отримує. Станом на сьогоднішній день в інфекційному відділенні знаходиться 17 пацієнтів з підтвердженим діагнозом COVID. Також є 2 пацієнти з підозрою. Усі пацієнти, окрім згаданої пацієнтки з Почаєва, мають стан задовільний або середньої важкості. Загалом на Тернопільщині коронавірус підтвердили в таких районах. Монастириський район – 161 хворий, Кременецький район – 58, Бучацький – 57, Шумський – 50, місто Тернопіль – 34, Заліщицький – 30, Чортківський – 24, Козівський – 22, Борщівський – 9, Підгаєцький, Теребовлянський і Тернопільський – по 5, Гусятинський – 4, Збаразький – 3, Бережанський – 2 та по одному хворому в Зборівському, Лановецькому та Підволочиському районах. У 4 працівників Тернопільської місцевої прокуратури лабораторно підтвердили коронавірус. Хворі перебувають на амбулаторному лікуванні. Прокуратура працює у штатному режимі. Про це повідомила прес-секретарка прокуратури області Леся Гурецька. У Тернопільській місцевій прокуратурі лабораторні дослідження підтвердили наявність коронавірусу COVID-19 у 4 працівників. Оскільки перебіг захворювання безсимптомний, вони перебувають вдома на самоізоляції. У решти співробітників тести негативні. Проведена дезінфікація приміщення. Прокуратура працює у штатному режимі. Інформація про її можливе закриття неправдива. Ситуацію із хворими на коронавірус працівниками прокуратури прокоментував лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Звернулася одна людина з проханням її обстежити, так як вона підозрювала щось неладне в зв'язку з тим, що тривало хворіла. Ми її обстежили. Довго той результат йшов, бо був спочатку сумнівний. А потім в кінці кінців, майже за добу, ми її все-таки підтвердили, що там COVID, а потім обстежували контактних і виявили ще на 3. Контактними буде здійснюватися медичне спостереження протягом 14 днів. В Україні продовжили карантин до 11 травня. Про це сьогодні на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, зробили це, бо згідно із дослідженнями Академії наук, пік захворюваності на коронавірус в Україні очікується на початку травня. У нас є дуже чіткий план виходу з цього карантину. План складається з 5 етапів. Є стартова точка реалізації цього плану. Ми її умовно можемо назвати день К, тобто день кінця карантину. Початок реалізації нашого плану зможемо запустити за умови сприятливої епідеміологічної ситуації. Як мінімум протягом 10 днів відсоток виявлених випадків захворювання в країні мав би не змінюватись, мав би коливатись в межах плюс-мінус 5%, не більше. Друга умова – лікарні, заповнені пацієнтами з COVID, мали менше, ніж на 50%. Також на засіданні уряду дозволили користуватися громадським транспортом донорам крові і допустили до роботи працівників, які в умовах карантину не можуть пройти обов'язковий медогляд. А за словами міністра охорони здоров'я Максима Степанова, Кабмін дозволив користуватися грошима з фонду протидії коронавірусу. 65 мільярдів гривень підуть, зокрема, на виплати медикам, безробітним та пенсіонерам.
В Україні за добу коронавірус підтвердили в 468 людей. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в нас 6593 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. З них 424 пацієнти одужали, 174 людини померли. Загалом коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях, їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих у Чернівецькій області – 1053. Далі йде місто Київ – 989 хворих та Івано-Франківська область – 589. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці – 472 випадки. Найменше хворих у Чернігівській області – 13 лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. На Тернопільщині заборонили відвідувати ліси. Розпорядження про це підписав голова обласної державної адміністрації Володимир Труш. Відсьогодні заборонено заходити в ліс пішки та в'їжджати туди автомобільним транспортом. За словами Володимира Труша, таке рішення прийняли, щоб не допускати виникнення лісових пожеж. Є зараз рівень небезпеки з підпалювання і запалювання відповідно лісів червоний. І нам важливо, щоб люди залишалися в цілі. Людина, яка потрапляє в ліс, де починається горіння або починається якийсь процес з щадним димом, ми наражаємося на небезпеку знову ж таки. За словами Володимира Труша, до лісу можуть в'їжджати транспортні засоби лісового та мисливського господарства, державних природоохоронних служб, а також правоохоронців і пожежників. Служба автомобільних доріг області розпочала ремонтувати частину дороги М-19 Доманово-Коваль-Чернівці-Тереблече. Про це повідомила працівниця Служби автомобільних доріг в Тернопільській області Юлія Лебедюк. За її словами, оновлюють 8 кілометрів автошляху поблизу села Старий Вишнівець, селища Вишнівець Березького району та села Горенка Кременецького району. На цій ділянці планують зняти шар старого покриття, укласти 2 шари асфальту, відновити тротуари та освітлення. 200 мільйонів гривень на це виділили з дорожнього фонду згідно з постановою Кабінету міністрів України, каже Юлія Лебедюк. Дорога М-19 – це частина європейського автомобільного маршруту Е-85. На Тернопільщині вона сполучає Кременець, Збараж, Тернопіль, Теребовлю, Чортків і Заліщики. Щодня від початку карантину обласна служба зайнятості реєструє майже 180 безробітних. Це втричі більше, ніж у квітні минулого року. Про це повідомила заступниця директора обласного центру зайнятості Олександра Островська. 17 березня по 17 квітня в нас зареєстровано 2351 особа, яка їм надано статус безробітного. Зараз приблизно в день реєструється по всій обласній службі зайнятості біля 180 осіб. Це три рази більше, ніж за один день квітня минулого року. На сьогодні ми маємо зареєстровано 11300 безробітних. Найбільше безробітних під час карантину зареєстровано в місті Тернополі, Тернопільський міськрайонний центр зайнятості, в Зборівській філії, Кременецькій філії обласного центру зайнятості, найменше у Монастириській. Про ситуацію із реєстрацією безробітних в Тернополі розповів директор міськрайонного центру зайнятості Анатолій Куриляк. За його словами, частина з тих, хто зареєструвалися по безробіттю, не працювали і до карантину. На 1 березня у нас було 1710 безробітних. Сьогодні, на 21 квітня, у нас є 2334 безробітних. Є люди, які не були в нас по 10 років, по 15 років ніде не працювали. Тобто, швидше за все, ті, які приїхали за кордон, в обіцянці на те, що їм будуть платити допомогу по безробіттю. І таких людей, іменно, які давно не працювали, набагато більше, ніж ті, які звільнилися під час карантину. За інформацією заступника директора Державного центру зайнятості Юлії Жовтяк, станом на 22 квітня зареєстрували понад 415 тисяч безробітних. За її словами, це на 101 тисячу або на 32% більше, ніж за цей же період минулого року. З початку карантину в службі зайнятості зареєструвалися 107 тисяч 500 осіб. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30, а також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі в 20:30.